Будівництво амбулаторії розпочали у жовтні 2018 року. 90% фінансування – це державна медична субвенція. Ще 10% забезпечили місцеві громади. В середньому одна амбулаторія в залежності від об'єму земляних робіт. У середньому одна амбулаторія, у залежності від об'єму земляних робіт, коливається від 6,5 мільйонів до 7. Це на одного-двох лікарів. Є амбулаторії на 3-4 лікарів, там порядку 9,5 до 10 мільйонів. Тому що сама по собі будова, будівлі, вона більше, ніж на одного-двох лікарів. Згідно проєкту, 9 амбулаторій на одного-двох лікарів, 5 на 3-4. На більшості об'єктів роботи виконують за графіком. Валентин Гайдержи говорить, 11 закладів мають здати експлуатацію 10 березня 2019 року, але є проблемні об'єкти. Задача була наступна. Якщо погодні умови дозволяють, працюємо по всім фронтам. Задача була наступною. Якщо погодні умови дозволяють, працюємо за всіма напрямками. І по зовнішнім роботам, і по внутрішнім. Якщо погода не дозволяє, працюємо всередині приміщень. Практично на усіх об'єктах люди працювали і у вихідні. За винятком найгіршого об'єкта, який є, він розташований у Сухому Єланці. Ми спілкувалися з підрядником. Там не приступили на сьогодні навіть до коробки. Тому претензії щодо цього об'єкту у нас є. Є об'єктивні та суб'єктивні причини. З об'єктивних – це ті об'єкти знаходяться на півночі і погодні умови. З суб'єктивних, я вважаю, недостатня кількість виконавців на цих об'єктах. Я думаю, недостатнє кількість виконавців на цих об'єктах. Село Нечаяне, Миколаївський район. Будівництво амбулаторії у цьому населеному пункті коштує 6 мільйонів 955 тисяч гривень. Заклад на одного-двох лікарів. Роботи розпочали 20 листопада минулого року. На сьогоднішній день виконані слідуючі роботи. На сьогодні виконані наступні роботи. Внутрішнє мурування стін, перегородок, простінок, гідроізоляція підлоги. Зараз йде стягування. Виконані роботи з прокладання систем електропостачання, водопровід, каналізація, змонтований котел, спресований. Тобто наступного тижня ми плануємо внутрішню обробку. Площа амбулаторії – 223 квадратних метри. Заклад буде обладнаний приміщеннями не тільки для місцевих лікарів, а й для персоналу, який приїжджатиме періодично. Крім того, у амбулаторії будуть кабінети для різних процедур. Дневний стаціонар, тобто чоловік може прийти, отримати кваліфіковану допомогу, консультацію. Денний стаціонар. Людина може прийти, отримати кваліфіковану допомогу, консультацію, необхідні медичні маніпуляції, укол, перев'язка, можуть поставити крапельницю, надати необхідну медичну допомогу, плюс зв'язатися із фахівцем по скайпу і повністю отримати необхідну допомогу достатньо далеко від міста. Будівельні роботи у селі Калинівка Березанського району розпочалися раніше, ніж у інших селах – 5 листопада 2018 року. Вартість – 6,5 мільйонів гривень. Тут менше земляних робіт, менше благоустройства. Тут менше земельних робіт, менше благоустрою за рахунок рельєфу місцевості. У принципі, внутрішні роботи, всі проєктування, враховуючи вимоги з інклюзії, вони ідентичні. Вони однаково ідентичні. Площа майбутньої амбулаторії – 207 квадратних метрів. Загалом – 21 приміщення. Будівельники провели опалення та підключили інші комунікації. Об'єкт майже готовий. Поки все йде за планом. Розраховуємо, що вже у березні місяці амбулаторія буде не тільки зданою до експлуатації, а й буде цілковито функціонувати. І та програма президента з медичної реформи буде реалізованою, як мінімум, у цьому населеному пункті. Далі будемо відпрацьовувати по всіх тих амбулаторіях, які у нас знаходяться в планах. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.